Рада оборони Кривого Рогу виділила на потреби Збройних сил України 70 нових пікапів. Про це повідомив Олександр Вілкул на своїй офіційній сторінці у Facebook. Новенькі повнопривідні пікапи будуть передані 129-й окремій бронетранспортній роті, 3-й окремій штурмовій бригаді, 17-й окремій танковій бригаді, а також Національній гвардії та протиповітряним оборонним частинам на Дніпропетровщині. Пікапи, які передані, є виробництво китайської компанії Great Wall моделі Wingle 7. Вони мають вантажопідйомність до 1 тонни, повний привід та 200-сильний двигун. З моменту початку повномасштабного вторгнення так званої Російської Федерації в Україну Рада оборони Кривого Рогу передала на потреби військових частин 610 одиниць автомобільної техніки. Ця техніка включає 394 автомобілі, включаючи позашляховики та пікапи, 84 повнопривідні вантажівки, 54 швидкі, 68 мікроавтобусів, а також квадроцикли та іншу техніку. На закупівлю автомобільної техніки було витрачено 380 мільйонів гривень. Загальні витрати, спрямовані містом на закупівлю відповідного обладнання для наших військових, сягнули 1,9 мільярда гривень. Крім самих автомобілів, було проведено і ремонт техніки. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал гривнею. Деталі в описі до відео.